Намагаємося обмане відкривання і вбігаємо на удар. Зрозуміло? Шістнадцятирічні гравці футбольної академії «Тернопіль» готуються до наступного матчу сезону Чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги. Після майже річної паузи команда розпочала виступи в офіційних змаганнях, розповідає воротар команди Владислав Оснік. Каже, коли не було змагань, тренувалися вдома. Тренер нам кидав тренування індивідуальні, а після того починали збиратись вже. Ще не було де грати, не було чемпіонатів, ще не дозволено було, але так вже ходили на тренування, вже разом тренувалися. І навіть якщо чесно, оця пауза якраз нам дуже допомогла, тому що в період до війни U14 ми всім так влітали по 5, по 4 м'ячі в кожній грі, а завдяки цій паузі ми стали сильнішими. Від початку осені команда зіграла 7 матчів. У кожній грі у ворота суперників забивав тернополянин Назарій Локоть. Було якесь гольове відчуття, і не знаю, везло трохи. Трохи везло. У попередньому матчі гравці футбольної академії «Тернопіль» внічию зіграли з командою з Коваля. Рахунок 1-1 розповів гравець тернопільської команди Сергій Кривий. Могли би перемагати в останньому турі проти Коваля, але розслабились, подумали, що суперник дозволяє грати, але він нас піджав трохи, ще була гра на виїзді і не змогли реалізувати свій момент. Головний тренер команди футбольна академія «Тернопіль U16» Ростислав Ціх розповідає, зараз команда на другому місці в турнірній таблиці. Про цілі, які ставить гравцям на цей сезон, каже. Команда за цей період стала на порядок, якщо на два сильніша. Ми вже не є там хлопчиками для биття, ми даємо серйозні, скажімо так, конкурентні ігри нашим навіть грандам. І цього сезону боремося за потрапляння в плей-офф і вихід далі там в боротьбі за призи. 4 матчі ми виграли, 3 зіграли в нічию. Поки що ми ділимо 2-3 місце з командою Буковина Чернівці і на 2 очки відстаємо від першого команди Деюса Шарлу. Це поки дозволяє нам боротися за потраплянням в четвірку, яка продовжує далі ігри в плей-офф. Наступний матч футбольна академія «Тернопіль U16» зіграє вдома з однолітками з Луцька, розповів Ростислав Ціх. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.